А у Києві міліція затримала 23-річного хлопця. В його машині знайшли 2 кілограми марихуани. Приблизна вартість товару на чорному ринку сягає 50 тисяч гривень. За словами затриманого, невідомі просто попросили доставити посилку за вказаною адресою. За таку послугу пообіцяли заплатити 500 гривень. Тепер перевізникові загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі міліція шукає спільників та місця збуту забороненого зілля. Я работаю в такси. Меня, в общем, это была грузоперевозка, вроде как получается. Данная преступная организация использовала в своих преступных целях транспортное средство. Под видом таксистов они выезжали в другой регион, где приобретали данное наркотическое средство. Наркотические средства были спрятаны в отсеке для запасного колеса в багажнике. И, кроме этого, значит, под сиденьем.